воно природному. Навіть є такі вислови, що іноді, щоб піднятися вверх, потрібно упасти вниз. А іноді, щоб упасти вниз, треба піднятися вверх. Тобто надприродне у кожного з нас є, кожен за цим слідкує. Хтось бачить, хтось не бачить, хтось бачить якісь. Природне постійно є в житті. Ну, тут сам. Справа ж в тому, що ти ж сам обираєш, да, яке надприродне з тебе вилізе. Да, ти в цьому винен, Бог чи дьявол. Немає у нас світлих чи темних людей. Бо в нас одночасно і світло, і темна людина. А що ж ви маєте кличку чорний? Ви знаєте, це дійсно таке питання, яке мені постійно задають. З 2004 року чомусь мене почали називати чорний адвокат. З 2014 року палач. А з 2019 просто чорний. Я ж не знаю, люди щось... Бачить, може в нас є щось спільне з вами, Олексій Андрійович, да? Ми з вами, напевно, вдвох, да? Може хтось інший є, люди, які не бояться смерті, люди, тільки ми з вами, у нас є одна розлічення, одно між вами. Я боюсь Господа, а ви ні. Я не боюсь. От тому, в чому питання. А ви...